Добрий вечір, шановні українці. Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 5 квітня 2022 року. Всього за сьогодні евакуйовано 3846 людей. По гуманітарних коридорах з Маріуполя до Бердянська за сьогодні на власному транспорті до Запоріжжя доїхало 2216 людей. З них з Маріуполя 1496 людей. Також 720 людей доїхало з міст Запорізької області – Пологи, Василівка, Бердянськ та Мелітополь. Колона з 7 автобусів для евакуації людей з Маріуполя, яка рухалась по погодженому маршруту у супроводі делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста, після блокування у місті Мангуш була вимушена повернутись. По дорозі цими автобусами були евакуйовані маріупольці і місцеві мешканці з міста Бердянськ. Також за колоною автобусів слідує більше 40 приватних автомобілів. Вони зараз проходять пункти пропуску у місті Василівка. Вже в найближчий час 400 людей будуть у безпеці в Запоріжжі. Також до міста Запоріжжя повернулись 17 мікроавтобусів, які були відправлені зранку до Бердянська. На них евакуювали 150 людей. З міст Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне та Кремінна в Луганській області сьогодні вдалося евакуювати 1080 людей. Хотіла б також поінформувати вас, шановні українці, щодо оцінки втрат та шкоди, завданої внаслідок війни Російської Федерації проти України. Міністерство реінтеграції, яке я маю честь очолювати, згідно нещодавно прийнятої урядової постанови про затвердження порядку визначення шкоди та збитків, завданих Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації, призначений координувати роботу всіх міністерств для оцінки збитків. Оцінка охоплюватиме широкий обсяг втрат, які визначатимуться за 15 категоріями, наприклад, втрати економіки, інфраструктура, довкілля, культурна спадщина тощо. Хоч війна і не закінчена, а загарбник щодня руйнує нашу країну, Міністерство реінтеграції та уряд вже почали цю роботу. Саме такий підхід дозволить охопити всі категорії як прямих, так і опосередкованих втрат, що завдаються нашій державі, включно із упущеною вигодою, яку ми недоотримали через цю загарбницьку війну. Вже зараз, за попередніми підрахунками, починаючи з 24 лютого, в Україні пошкоджено, зруйновано, знищено щонайменше 26 тисяч квадратних метрів житлової площі, 533 закладів освіти, 196 закладів охорони здоров'я, 300 дитячих садків, 8 цивільних аеропортів, 10 військових аеродромів, 129 заводів та підприємств, понад 22 тисячі кілометрів доріг, 226 мостів та мостових переходів. Прямі втрати фізичної інфраструктури. За підрахунками експертів Київської школи економіки, здійсненими в тісній співпраці із Міністерством реінтеграції та урядовою командою в рамках проєкту «Росія заплатить», станом на 01 квітня 2022 року склали щонайменше 68 мільярдів доларів США. Опосередковані втрати економіки складають на сьогодні 600 мільярдів доларів США. І кожного дня вони, на жаль, зростатимуть. Це лише попередні підрахунки завданих збитків на 41-й день восьмирічної війни. Росія, як держава-агресор 21-го століття, сповна компенсує усі ці втрати та понесе відповідальність за скоєне. І вся урядова команда докладе максимум своїх зусиль, щоб цього досягнути. Це ми вам обіцяємо. Бережіть себе. До завтра.